На початку грудня у Львові відбувся чемпіонат України з боксу серед юніорів 1999-2000 років народження. Позмагалися на чемпіонаті і олександрійці. Це був перехідний чемпіонат України, тобто молодші переходять в старшу підгрупу, вже були школьники, зараз переходять в юніори. Ну, зараз це взагалі був турнір, проводився раніше турнір на призи Котельника, чемпіон світу. Ну, зараз під нього вже провели чемпіонат України перехідний. Від Олександрії на чемпіонаті змагалися троє боксерів. Костянтин Стаднік у ваговій категорії 48 кілограмів, Аким Чорнобривець у категорії 57 кілограмів та Стів Карпенко у ваговій категорії 63 кілограми. Сподівалися на призові місця, однак, на жаль, Костянтин Стаднік поступився боксерів з Дніпропетровська, а Стів Карпенко теж не зміг здобути медаль. Боксери такими виступами, звичайно, засмучені. И бывает, там, и просматриваем бои, разбираем все моменты, где что получилось, где как что не получилось. Конечно, обговариваем, да, и стараемся, ребята, успокоить и настроить, потому что это как бы только начало бокса, можно так сказать, нам еще. Я надеюсь, что все медали наши еще впереди. Ну, конечно, хочется сохранить позитивный настрой, хотя ну, в таких случаях это тяжело сделать. Почему? Ну, ребята, конечно, расстроены. Тренер олександрійців, однак, говорить, що спортсмени відбоксували непогано. Загалом якістю виступів тренери задоволені. То побачили, що хотіли. Ну, немножко не вистачає, не вистачило там тактичної підготовки, технічної, де-то є недоработки, треба працювати, треба напрягатися. Основний чемпіонат України де-то апрель-май місяць буде основний чемпіонат України. Будемо готуватися туди, дотягуватися до тих медалей, до яких не дотягнулися. Але без медалей до Олександрії боксери не повернулися. Аким Чорнобривець став на чемпіонаті у Львові бронзовим призером. Аким зізнається, що, як і кожен спортсмен, хотів завоювати золото. Проте за рішенням суддів у третьому поєдинку поступився своєму суперникові. Я провів три бої, два виграв, один проіграв. Ну, третій бой був рівний, побіду віддали пацанові з Вінниці. Зараз Аким Чорнобривець готується взяти участь у навчально-тренувальних зборах, адже боксер потрапив до збірної України з боксу. Для мене це честь бути учасником збірної України. Не кожен боксер може досягти такого. Я радий, що присутствую там. А вже найближчим часом олександрійські боксери готуються показати свої сили на всеукраїнському турнірі з боксу пам'яті Олексія Скічка, який відбудеться в Олександрії наприкінці січня.